Олександр Канавський, головний старшина 13-го армійського корпусу, важко погоджується говорити про особисте. Адже вдома він не суворий керівник, а в першу чергу турботливий батько. Хоче, щоб його донька Зоря навчилася не військовому мистецтву, а музиці. Я хотів би, щоб вона була подібна на свою маму, щоб вона в житті виросла з такою ж доброю, і щоб вона той маленький талант, який, про який мені казала, що вчителька, який є зараз на даний час, щоб він не загасав, щоб він розвивався її. У музиці вона вже має досягнення, мріє, щоб батько ще записав її на танці. Хоча, зізнається Зоряна, все буде так, як він скаже. По уроках він мені так теж, каже там, коли якусь помилку роблю, то я завжди маю переписати. Я також допомагаю по дому тут. Він теж дає, чуть-чуть команди він дає, але багато ні. Втрачає пильність головний старшина хіба тоді, коли Зоряна береться за книжку. Я люблю, коли мені Зоряна читає казки. Найлюбленіший ваш герой казковий. Нещодавно зараз «Лісові пригоди». Ми буквально вона за два вечори цю книжку отак от. Тобто ви засинаєте? Мабуть, скоріше так. А от на роботі у Олександра Канавського понад 30 підлеглих головних старшин бригад і полків у 6 областях України. Цьогорічний день сержанта він справляє із новими погонами, які поки рідкість у військах. До того, каже, вчився, але найбільшу школу пройшов у С'єра-Леоне та Ліберії, де й навчався знаходити спільну мову із підлеглими. Основне, говорить, службі – знати, як і чим допомогти кожній конкретній людині. Головний старшина є ще і радником для своїх командирів. Це, я б сказав, от свого роду місточок між підлеглими і командирами. Головний старшина, в нього мають бути високі лідерські якості, тому що люди йому повинні довіряти. Принципи роботи – це дотримання свого слова. Раз ти слово дав, ти повинен його виконати. І я так само вимагаю від своїх підлеглих. Свою роботу, зізнається, не змінив би на жодну цивільну. І справа в першу чергу в людях, які стали для нього родиною. Вибачається у дочки за постійні відрядження, через які вони недостатньо часу проводять разом. Це, каже, компенсує походами на каток, відстороненням дитини від хатньої роботи та постійною неармійською ніжністю. Оля Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.